Пішов на обгін та не помітив, що зустрічна смуга не порожня. На виїзді з міста вулиця Конопляна зіткнулися ВАЗ, БМВ та Хаммер. На зустрічну смугу вискочив ВАЗ. Виконуючи маневр обгону автомобіля Хаммер, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з рухаючимся в зустрічному напрямку автомобілем БМВ під керуванням водія 80-го року народження. Після зіткнення двох транспортних засобів автомобіль БМВ зіткнувся з автомобілем Хаммер, який рухався в попутному напрямку з автомобілем ВАЗ. 23-річний водій ВАЗу від отриманих травм загинув на місці. Водій БМВ, його дружина та двоє дітей потрапили у лікарню. Після проведення перших експертиз в ДАІ називають ймовірну причину ДТП. За попередніми даними, дорожньо-транспортна пригода саме сталася з вини водія ВАЗу, який порушив правила дорожнього руху, і за попередніми даними, він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Місцеві мешканці називають цю ділянку нещасливою. Кажуть, аварії тут трапляються регулярно та за одним і тим самим сценарієм. Це найбільш опасне місце, починає від перекрестка, роща і закінчує перекрестком пісячим. Іменно це така територія, де завжди. Ну, тут виходить, що тут перекресток, тут з'їзд на площадку і проїзд вниз, а знизу йде дві полоси, а зверху одна. А завжди тут починають йти на обгон. Тому що постійна пробка, світофор довго працює, і не завжди тут стараються йти на обгон. Пізніше водій БМВ від отриманих травм помер в лікарні. Діти, за даними ДАІ, в реанімації. Жалко, тому що його вини взагалі ні в чому немає. Він п'яний, за руль ніколи не садився. Якщо пив, він машину постійно залишав, він навіть на таксі вдома приїхав. Ну, ніколи. Він навіть на мопед п'яний ніколи не садився. Жена в лікарні, стан вже стабільний. Ну, а дочка в реанімації, ну, теж кажуть, що повинна поправитися. У нього завтра попередження. Постраждалій дівчинці 5 років, її братику 8. Галина Шподерова, Володимир Борох, агентство телевидения новости.